Моє вітання всім глядачам в студії телеканалу «Сігма» Валерія Миронова. І це прогноз погоди на 24 квітня. І зараз я розповім, що обіцяють нам синоптики на початок вихідних. Тож 24 квітня майже по всіх регіонах день переважатиме сонячна погода. Дощі очікуються лише в деяких північних та східних регіонах. Температура повітря по країні коливатиметься від 7 до 18 градусів тепла. Щодо нічних показників, у південно-західних частинах вони будуть морозними. Обіцяють від 0 до 5 градусів із позначкою мінус. Нарешті території плюс 3, плюс 8. І про погоду детальніше. У Києві хмари переважатимуть до вечора. В другій половині дня можливий короткочасний дощ. Денна температура від 4 до 8 градусів тепла. Вночі плюс 2. Нічний дощ у Донецьку скінчиться ще до світанку. День минатиме під похмурим небосхилом. Прояснення будуть, але доволі нечастими. Температура повітря в день плюс 8, плюс 13, вночі плюс 1. Новоазовськ вранці зустріне сонечко, але з другої половини дня небосхил вкриє хмарність. В день плюс 12, плюс 14, на ніч передбачають плюс 4. Метеоситуація у Бердянську до обіду буде сонячною, в другій половині дня – мінливо-хмарною. Показники в день плюс 10, плюс 13, вночі також плюсова температура – 6 градусів. Сонечко в цей день не оминатиме і жителів Мангуша. В день ясно та без опадів, на вечір – мінливо-хмарно. Температура повітря в світлий час – плюс 10, плюс 15. Нічні показники спадуть до 3 градусів вище нуля. Погода у селищі Нікольське також в обідні часи будуть мінливо-хмарною. Ранок порадує сонячним проясненням. Показники в день плюс 10, плюс 14. Вночі позначка термометра покаже 2 градуси вище нуля. І про погоду в нашому місті. Безхмарним небо Маріуполя буде лише в ранкові години. В день та ввечері небо вкриватиме сіра вуаль. Та попри це синоптики суттєвих опадів не передбачають. Денна температура розташує до прогулянки – плюс 10, плюс 15. Нічна температура – 3 градуси із позначкою «плюс». Атмосферний тиск 759 міліметрів, вітер північно-західний – від 3 до 6 метрів на секунду. Ось така погода чекає нас у суботу, 24 квітня. На цьому у мене все. В студії була Валерія Миронова. Нехай відпочинок буде зі смаком любові та щирості. Всім несподіваних сюрпризів. Побачимось на телеканалі «Сігма».